Чорноморець виграв другий матч поспіль після відновлення чемпіонату в першій лізі. Цього разу моряки мінімально перемогли Перекарпаття на виїзді в Івано-Франківську. В першому таймі моментів було небагато. Господарі були близькі до успіху наприкінці тайму, коли після подачі стандарту від Сондея головою в кутворі бив Дитко. Але Цлінкін врятував ворота. У другому таймі вже сам лівий захисник одеситів відкрився на лівому фланзі, прострілив у воротарський майданчик, звідки Штогрин в один дотик перевів м'яч у сітку 1-0. Взяття воріт сталося на 60-й хвилині. У залишений до кінця матчу час франківці відігратися не зуміли. Таким чином, підопічні Сергія Ковальця збільшили відрив від Миколаєва до 8 пунктів. Відставання від гірник спорта, який йде 9-м, 2 очки.